Тернопільський міськрайонний рад виселяють. Через непосильну вартість оренди управління юстиції не в змозі утримувати приміщення, що на Майдані Волі. Хто мав би прийти на допомогу та чому не спрацювала децентралізація у сфері надання адміністративних послуг, спробуємо з'ясувати у нашій програмі. Кажу вам доброго вечора та відрекомендовую гостей нашої студії. Тож поруч зі мною Едуард Кольцов, керівник головного управління юстиції у Тернопільській області. Доброго вечора. Доброго вечора. Та Катерина Кондратюк, член Ради бізнесу Тернопілля. Доброго вечора. Доброго. Ну, тож, власне, перше запитання, пане Едуарде, до вас, тому що сьогодні так сколихнула інформація про те, що, в принципі, є небезпека того, що не будемо мати де так укладати договори цивільного стану. Так багато вже схвилювалося, що не будеш де одружуватися, так, виходити заміж. В чому, насправді, проблема і, наскільки я розумію, вона не є новою? Так, проблема дійсно не є новою. Це вже не перший рік виникають завжди проблеми з Ощадбанком при підписанні договору оренди приміщення за адресою Майдан Волі 2. Де так, скажемо тим, хто не знає, хто не в курсі, що ви знаходитеся так в приміщенні на Майдані Волі, де є Ощадбанк на першому поверсі. Так, приміщення ДРАЦ. Так, давайте ми подивимося, де розташовано, хто так не стикався ще з послугами, але приблизно розуміє, про що йдеться. І ось ви там знаходились і щось вже не склалося. Ми знаходились, от я взяв з собою документи, архівні витяги, з 1963 року, це 55 років, за адресою Майдан Волі 2 на першому поверсі знаходився Тернопільський міськрайонний ДРАЦ, де проводилась реєстрація актів цивільного стану. Фактично кожна людина, житель нашої держави, в будь-якому випадку спілкується з працівниками ДРАЦу, тому що там видаються документи як про народження, про смерть, про одруження, про зміну прізвища, про зміну імені і так далі. Весь перелік документів видаються в органах ДРАЦ. Я думаю, якщо нас дивляться зараз тернополяни, то вони споконвіків пам'ятають, що саме там завжди було це управління. Що тепер? 55 років була орендна плата як в державного підприємства, яке орендувало приміщення в державного підприємства, символічна 1 гривня. Але крім того, ми оплачували комунальні послуги і кожен рік ми оплачували десь близько 100-120 тисяч, так виходило. Таким чином ми фактично утримували це приміщення, вкладали в нього кошти для того, щоб воно нормально функціонувало. Але приміщення таке юридично належить банку? За рішенням суду, рішення суду, мені здається, було десь 2012-2013 році, за рішенням суду власність визнано за Ощадбанком. Хоча, якщо брати документи того ж 63-го року, там ніде чітко не зазначено. Там зазначено, що рішенням міської ради заснувати в місті Тернополі палац щастя, де проводити реєстрацію шлюбів, народжень, вручення перших паспортів та інші урочисті події. За згодою начальника управління Ощадкас і завідуючи центральною Ощадкасою перемістити центральну Ощадкасу з першого поверху на другий поверх. Звільнене в першому поверсі в будинку 2 по площі Свободи приміщення пристосувати під палац щастя. І з 63-го року там знаходився палац щастя. Знаходиться і до теперішнього часу. Однак надійшов лист з Тернопільської філії Ощадбанку буквально декілька днів назад, що вони категорично вимагають, щоб ми покинули зазначене приміщення, так як ми не переуклали з ним договір оренди. Договір оренди там разом з витратами на утримання цього приміщення нам буде в місяць близько 100 тисяч гривень. 100 тисяч гривень – це дуже велика сума. Як комерційна оренда, правильно? Як комерційна оренда. Вони порозрахували по формулі для комерційної оренди. Але ж ви державна установа. Ми державна, і вони державна установа, наскільки мені відомо. Ну, ми перед ефіром з'ясували так, що прочитали певний пункт, який тепер дав їм дозвіл зробити таку заяву, так? Тому що... Все-таки це була оренда, так. Оренда. В 63-му, так? В 63-му, так, так, так. Тоді це... все було державне, і так прописав. Ніхто не знав, що, можливо, таке питання колись виникне. Ну, на жаль, нам не вдалося зв'язатися з керівництвом Ощадбанку, тому що там складна процедура, все через Київ, треба погоджувати за кілька днів і питання надсилати. Але я думаю, що ви вже запитували, що стало причиною такого рішення саме сьогодні, саме зараз, саме цими днями, раніше не бачили, так, що це оренда. Ну, пояснення в них яке, що банк повинен заробляти гроші. Ну, мені здається, банк заробляє гроші своєю економічною діяльністю, а не надаючи в оренду приміщення державній структурі. Правильно? Мені здається, це вже, ну,
якось не так по принципах роботи банку. Що можна зробити зараз? Який є вихід? Ну, а в нас є насправді досвід, коли от дійсно ми згадали про децентралізацію. Тобто зараз всі послуги, які надавала держава, в тому числі і реєстрація актів цивільного стану, вони помаленьку так переходять до місцевого самоврядування, до міста Тернопіль. Їм вже передали реєстрацію бізнесу, їм передали реєстрацію нерухомості. Ця послуга акти трохи вона так застрягла в парламенті, так, але я пам'ятаю, можливість... що кілька разів в прямому ефірі навіть нашого каналу міністр юстиції завжди казав, що всі функції так. З реєстрації цивільних станів передадуть ЦНАПам або приватним реєстраторам, так? Ну, чи ЦНАП, ну, приватним реєстраторам, напевне, не все, їм хіба що там видачу, але ЦНАПам так. Але ЦНАПи, це потрібно розуміти, це місцеве самоврядування. Тільки місцеве самоврядування може засновувати ті ЦНАПи, і ЦНАП в нас є. Ну, от якби на крайній випадок дійсно не було б куди, не було де одружитись, у нас є ЦНАП на Острозьку, він місті, досить маленький. Так. Але на крайній випадок, якби там би могли надаватися ці послуги. І така можливість є законодавча, тому що обласні центри вже зараз за погодженням з Міністерством юстиції можуть брати собі ці послуги. Тобто тут влада міська домовляється з міністерством і ці послуги вже надає місто. Місто має набагато більше ресурсів комунальної власності, той же ЦНАП, наприклад, він не є зараз такий завантажений. Він дійсно може там надавати ці послуги. Ну і потрібно готуватися, тому що закон можуть прийняти ну, через місяць, може через два. Децентралізація, вона так йде досить швидко. Ми думаємо про це закон, який ще в лютому 17-го року, так, десь там так, завис. Він трохи завис, але ну, децентралізація, вона все-таки йде. Ну, воно так висить, а потім так все разом. Ну, тому що для міста трохи таке було несподіванкою. У нас був досвід от, в Раді бізнесу Тернопілля, а були такі послуги дуже популярні з паспортів, і от міська влада дуже довго щось не поспішала їх собі брати. Хоча от, ми казали, що буде колапс, просто ДМС не справиться, не така ж сама система, гроші від цих послуг йдуть в місто. І от ми так просили, давайте закупимо обладнання. От вже місяць, як обладнання, ну, тобто йде закупівля, вже на Прозоро вже вона відбулася, вже мають його поставити в місто. Так само і тут, тобто не треба чекати, поки буде закон. Обласні центри мають право отримати цю послугу за погодженням з міністерством і якби чомусь допомагати, тому що ну, дійсно там ще довідки, якісь свідоцтва, народження, смерть, це ще може ОДА видавати, а шлюби викладати, бо ОДА, напевно, буде не дуже гарно. Ні, ви маєте на увазі шлюб, це палац урочистих подій, так? Так, сам палац. Ну, палац урочистих подій – це взагалі не проблема, тому що ми здатні укласти угоду з будь-яким приміщенням, з будь-яким приміщенням, що... яке підходить для локації, чи це музей, чи, можливо, це якийсь ресторан. Там буквально два рази в тиждень, так? Четвер, субота. Так, міська рада дуже гарна, дуже благоустрій. Це не проблема. Проблема іменно, щоб служба працювала, розумієте? ДРАЦ – це не тільки одруження. Це і смерть, зміна прізвища, дуже багато витягів, зміна імен, ну, дуже великий так, ну, про це, що ми зараз говоримо, то це ж не може виконувати ЦНАП? ЦНАП – це фронт-офіс, розумієте? Може приймати документи. ЦНАП приймає документи, все. Їхня функція – прийняти документи, щоб не було безпосереднього контакту особи з державним службовцем. От людина подала в ЦНАП, і вона потім ЦНАПу забирає. Але ж ЦНАПу цей документ йде в якусь службу, йде до фахівця, його розглядають, підписують, вивчають. ЦНАП – це як сервіс, а сама робота ж повинна робитися. Правильно ви кажете, можна в адміністрації робити. Якщо ми налагодимо роботу через ЦНАП, принесли документ не в ЦНАП, їх зробили, і з цією метою ми звернулись за підтримкою до голови обласної ради Овчарука Віктора Вікторовича і розглянули наше питання, виділили нам три кабінети, досить таких серйозних. Сьогодні журналісти були. Я думаю, робота не буде паралізована. Незалежно, де ДРАЦ буде знаходитись, навіть якщо він буде знаходитись в моєму кабінеті, я готовий свій віддати. Головне, щоб громада була задоволена від наших сервісів, від сервісів Міністерства юстиції. Ну, але враховуючи те, що ви здебільшого надаєте послуги міським, так? Міськрайонний, жителям. Так, так. Тобто, більшість напевно, тут мало би допомогти і знайти приміщення місто. Чи зверталися? Ми зверталися, і є повне розуміння у міського голови. Він теж приймав участь в переговорах. Він безпосередньо спілкувався з керівником тернопільської філії Ощадбанку, і йшла мова, щоб цей термін відтягнути нашого переїзду, щоб не було він такий в авральному порядку аварійному, до вересня місяця. У вересні місяці міська рада була готова нам надати приміщення повноцінне під ДРАЦ. Однак позиція Ощадбанку, я бачу, неконструктивна.
вони мають бажання нас веселити. Там можуть бути там, чи судові оскарження, претензії юридичні потягнути до... Ну, дивіться, право власності визнано за ними. Так? Ми не будемо зараз оскаржувати там їхні право власності по цьому документу 63-го року, тому що ну, у нас нема ні часу, нема ні засобів, тому що це все вартує гроші. І ну, стратегічно не потрібно входити в ці судові тяжби, тому що це і матеріально втрачає державна структура. У нас нема ресурсу. Банк, він має ресурс судитися, так? Банк заробляє гроші. Ми не заробляємо грошей і зараз втрачати на ці судові позови просто недоцільно. Нам простіше знайти інше приміщення і скільки працювати. Скільки таких приміщень вам потрібно? Для яких робіт? Це більше офісні приміщення? Щоб ми розуміли, от, наприклад, завтра прийде чи після свят, щоб якщо нам треба довідку, ми підемо туди, якщо нам треба так заміж, то туди, якщо інший документ в іншу інстанцію. Тому що от вже там приміщення буде закрите. От коли цей буде момент, щоб наші глядачі зрозуміли все, там вже не рад, туди вже... Я надіюся. Кажу вам відверто, надіюся, що буквально за декілька днів буде, можливо, знайдено ще порозуміння, і ми залишимося там. Якщо порозуміння не буде, ми готуємо приміщення в Тернопільській обласній, ну, приміщенні Тернопільської ОДА, це баланс власності Тернопільської обласної ради, де в нас обласний ДРАЦ, праве крило на першому поверсі, нам ще дали 3 кабінети. Ми міський ЗАГС плавно заберемо туди, і всі послуги будемо надавати там повністю. У нас по штату 11 людей, 5 по договору, у нас по штату 16 людей в міському ДРАЦі. Це не так багато. Ми їх сміло розмістимо, архів заберемо. Тут чисто психологічний момент. Як ви кажете, люди звикли ходити туди, а прийдеться ходити туди. Ну, нічого страшного. Болота там нема. Найцікавіше. А, я церемонію думаю, одруження... До адміністрації не підемо заміж. Церемонію одруження, я думаю, ми знайдемо гарний зал. Але ці люди, які вже є на черзі, не проблема? Тобто... Не проблема. Проблем не буде ніяких. Ніяких проблем не буде. Ми всі зобов'язання, взяті на себе, виконуємо. Ну, давайте повернемося ще до децентралізації, тому що що вже зроблено на сьогодні і, в принципі, яка перспектива? Чи можна говорити взагалі про ліквідацію управління, так, РАЦУ, чи далі, в принципі, буде залишатися, тому що, ну, зі слів тих, хто творить децентралізацію, все-таки буде більше передаватися місцевій владі, більше функцій, більше управління. Я не знаю. Ну, закон в парламенті. Та? Тобто парламент у нас трохи непрогнозований, дуже важко планувати. Можливість, я казала, вже є. Тобто місто якби виявило бажання. Оскільки я знаю, вже є обласні центри, які брали ці послуги, і вже ну, тобто, в них розвинені. Луцьк, якщо я не помиляюся. Чи... Я не готова назвати назву, але такі вже прецеденти є. Дійсно, обласні центри можуть брати повністю ці послуги. Тобто... І таким чином ліквідовується... Рацію, чи як це виглядає? Процедура, я не знаю, як вона, власне, що саме робиться з РАЦом, але я так розумію, що все-таки це фронт-офіс. Тобто люди приходять в одне велике приміщення, де мають всі послуги, всі довідки. Тобто як ЦНАП, але щось більше? Це є ЦНАП, більше... ні, це є ЦНАП, як просто він сервісний центр, він всі послуги, які тільки можуть, вони набирають. Тобто там от Луцьк, той самий найбільше в Україні має послуг, тобто це і автомобілі, нерухомість, бізнес, від народження до смерті, одруження. Тобто все там можна робити, людям зручно, бо в одному тому самому місці. От зараз багато людей будуть йти, не всі побачать передачу, будуть йти в ДРАЦ, потім будуть йти вода, тобто це буде перенесення, трохи незручно. Там же все це зібрано в одному місці. Наш ЦНАП цього не вмістить, це однозначно на Острозькому, тому ну, проблему потрібно вирішити комплексно. Навіть зараз от реєстрація місця проживання їм передалась на Шевченка поруч, знаходиться дуже незручне приміщення. Там же реєстрація бізнесу також на другому поверсі. Воно не йде по тих стандартах, не надається. Тобто це має бути відкрите приміщення, відкритий простір. Тобто децентралізація, вона трохи не так задумалась. Люди не побачили тих вигод, які тобто, закладалися. Тобто немає одного якби фронт-офісу, де людина може прийти, от так як ті славнозвісні грузинські, так, сервісні центри, де люди приходять і швидко отримують всі свої послуги. В нас це такий трохи квест по місту, от там дитина народилась, потрібно в ЗАГС, прописка, соцзахист. Дитина народилась, ми в пологому будемо куди? Так, ну вже в пологому, але
там малий відсоток. Шкода, що дуже малий відсоток. 62% пологових. Пологових ваші свідоцтва, а реєстрація місця проживання там трохи менше. Ну так, там менше. Так, там менше. А далі, от, наприклад, от дитина та народилася, йде далі, отримує допомогу в третьому місці, паспорт закордонний, йде в ДМС, отримує. Тобто, ну от ми розуміємо такий квест по всьому місту. Люди ходять, збирають ці папірці. Проблем з допомогою немає, потрібен цифровий електронний підпис. І можна теж з дому це все оформляти. Ну, бачите, ще цифровий електронний підпис. Воно ще не дійшло. Ну просто шкода, що інші міста вже це зробили, якби, а ми. Тобто, ще... якщо б ми знайшли величезне приміщення і всі ці інстанції туди звели, то воно би напевно вирішило. Я навіть чула ідею про недобудовану бібліотеку нашу. Ми теж чули так, яка нещодавно в процесі переходу. Якби воно перейшло, насправді воно вирішило питання і з ДРАЦом. От можна було б створити такий центр. От в Києві це такий аналог, там готово називається, там і беруть шлюби. Тобто, там, якщо не помиляюсь, навіть транспортні засоби, довідки про склад сім'ї, довідки про несудимість. Тобто всі найпопулярніші послуги, які людині тільки там потрібно від держави. Тобто, все вона отримує в одному дуже такому гарному, пристосованому, зручному, там, світлому приміщенні, дуже зручно, дуже комфортно. Ну, у нас є такий шанс. Тобто... Ми це зробимо. От так. Тільки ми знайдемо приміщення, от є вже типовий план дій. Я був на колегії в Мін'юсті вчора і обговорювали, називається Open Space, іменно по підрозділах ДРАЦу. Це у вигляді сервісного центру, от така кімната. Людина прийшла, собі сіла, взяла електронний номерочок і чекає, поки засвітиться світло. Сидять фахівці, вона зайшла, з нею поспілкувалася. Якщо довідка термінова, наприклад, про смерть, їй нікуди не треба йти. Вона собі залишилась, посиділа, попила чаю чи кави, прийшла, забрала довідочку. Це все є в проєкті. Проблема тільки в приміщенні. Якщо ми, в нас вдасться це, що ми з вами сьогодні, Аня, обговорили, це буде супер. Це в нас буде найкращий open space на всю Україну. Так, тобто він не добудований, там можна робити ще що завгодно. Тому що все-таки цей ЦНАП нинішній, він пристосований з поліклініки, там обмежений в просторі. Так, хто був, той розуміє, що в принципі так. І знову ж таки дуже багато функцій виконують зараз через ці електронні картки і таке інше. Тобто ще дуже багато навантажується роботою і навіть немає подекуди достати величезні черги вже там, хоча б, в принципі, то приміщення здавалося би для того, щоб і черга електронна є, і все, але черга і така жива завжди також є. Ну, все-таки найактуальніше, чим можна пишатися щодо децентралізації повноважень у сфері надання? Децентралізація, чим можна пишатися, це передача функцій державної реєстрації. Ви пам'ятаєте проблеми в Тернополі до 2016 року, реєстраційна служба на Київській, міська реєстраційна і районна реєстраційна. Люди, як до мавзолею за Радянського Союзу, займали чергу. Записувалися, списки вони там мали, чуть не билися, щоб провести реєстрацію. Тому що була монополія тільки Міністерства юстиції, Державної реєстраційної служби. Коли відбулася децентралізація, функції державної реєстрації передали органам місцевого самоврядування, райдержадміністраціям, уповноваженим суб'єктам і нотаріусам. Зараз ніде черги до державного реєстратора нема. Прийшов до одного, щось не подобається, погано до тебе віднеслися, ти пішов до другого. Там черга, там нема черги. Так, пані? Так, так. Дуже добре. Корупції, фактично, корупційних чинників нема, тому що є альтернатива, куди звертатися. Так? І черг нема, і все супер. Я думаю, якщо відбудеться і по ДРАЦах аналогічна ситуація, ми передамо ці функції, ми їх з радістю передамо. Тобто, коли передасте, то може йти мова про навіть таку тотальну реорганізацію, де залишиться дуже мало людей. По концепції... І вже вам не треба буде. Так, ДРАЦи залишаться, наші підрозділи ДРАЦ залишаться тільки в обласному центрі і в містах обласного значення. Це Тернопіль, Бережани, Чортків і Кременець. В чотирьох місцях будуть тільки ДРАЦи. Все. Всі решта функцій будуть передані органам місцевого самоврядування. Ну, так в цьому законопроєкті і зазначено. Ну, в нас вже є 24, якщо не помиляюся, ЦНАПи в області. Тобто є кому передавати ці функції. Ну, важливо, щоб ще фахівці були фаховими. Так, тому фахівці завжди... будуть створені в кожній об'єднаній громаді, чи в сільській раді, чи в міській раді, так як реєстраційна служба, створюють свої відділи, і вони будуть займатися цими питаннями.
Так, між іншим, колись і було. Ну, власне, важливо то, що ми сьогодні почули, що колапсу з послугами не буде. Що якщо приміщення все-таки доведеться залишити, то не до рацію, так, на Майдані Волі будемо йти, а приміщення обласної ради. Я, Маня, скажу, все, що не робиться, все до кращого. Можливо, так і мало бути, щоб ми послуги ще більш якісно надавали і в новому приміщенні, а не в тому, яке вже, чесно говорячи, дуже стареньке. Ну, запевнили, так що колапсу не буде, будемо йти в обласну адміністрацію, але згодом, навіть якщо все-таки реформа буде децентралізації до кінця завершена, то, в принципі, будемо мати велике гарне приміщення, про яке ми тут говорили і поки що мріяли, але вже види працівники мають на обласну бібліотеку. Це була програма «Тема дня». Бажаю вам гарних вихідних. Зустрінемося наступного тижня. На все добре.